Пане Євгене, слухайте, там може приїжджати Пушилін, Шойгу, навіть сам Путін може туди приїхати подивитися на груду каміння, але скажіть, які перспективи того, що вони опиняться там у кліщах в оточенні? Чесно кажучи, про перспективи я б не дуже хотів казати. Ну, перспективи є, дивіться, по флангам їх сильно зараз давлять наші захисники. Будемо відверті. Вони побідоносно побіждають, захопили, як вони там кажуть, освобождаємо, від Бахмута нічого толком не залишилось. Їх там померла така кількість військовослужбовців, що це, я впевнений просто, це різня зі сторони Російської Федерації, що вони там собі влаштували, вони самі собі це влаштували. Іде просто в історію. Але ті загиблі хлопці, які також залишились навіки в строю і захищали до останнього кордони своєї батьківщини, захищали лінію зіткнення, вони також відуть, але з гарної сторони. Все, що відбувається зараз не тільки на Бахмутському лінії, а на всій лінії зіткнення, це зараз боротьба добра зі злом, і оці всі Пушиліни, Герасимови, Шойгу, Соловйови, Путіни, вони можуть приїхати сотні раз дивитися, і ми їм кожному обов'язково покажемо, що вони зробили з нашою землею, що вони зробили з нашими містами і з нашими мешканцями. Пане Євгене, що стало, на вашу думку, ключовими факторами того, що Бахмут став такою чорною похоронною дірою для російських військових, зокрема для пригожинських вояк? З приводу Пригожина і його собак, шайки собак, вони зазнали там дуже-дуже значних втрат. І я не впевнений, що вони, і той Пригожин, що він обіцяє, виведуть свої війська. В цьому є два варіанти. Або він виведе і поступить, ну, трошки плюс-мінус мудро. Собі політично буде набивати якийсь рейтинг. Або він не виведе і залишиться там. Якщо він виведе війська, він сильно підставить Російську Федерацію, саме регулярні свої війська. Тобто голить фланги, нашим захисникам буде набагато простіше зайти і забрати позиції, тому що лінії будуть послаблені, це правда. Але в такому випадку він може це все преподнести, а я ж вам говорив, що без ПВК Вагнера ви не справитесь, і цим самим підняти собі репутацію. Для нас більш плюсовий варіант, якщо він виведе частину своїх військ або повністю проротує, вони будуть ослаблені, але я б на це не сподівався, чесно. Тому що все, що думати, ви схильні, собак... пане Євгене, думати, що Міноборони просто не дозволить йому цього зробити? Чи він може це зробити абсолютно самовільно, враховуючи, що він приватна мілітарна компанія, що він фактично є, ну, таким автономним? Так, але тоді він втратить свій вплив і, ну, певні якісь плюшечки від Путіна і від верхушки. Тому що залишити без своїх, будемо відверті, да, які б вони не були, але їх багато. І коли на тебе 10-20 стволів направлено, ти сидиш там 4-5 побратимів, це дуже складно. Тобто якість – це дійсно добре, у нас є якість в українському війську, але їх сильно багато. Те ж саме по техніці. У них є не стріляючі танки, у них є танки, які старі, рухлять і тому подібне. Але це танк, якщо він стріляє, це дійсно страшно. Тому я б сильно не сподівався, що він виведе війська, тому що йому не дозволить його господар. Ми маємо розуміти, очевидно, пане Євгене, що, ну, вони ж на цьому не зупиняться. Та і, власне, чи зрозумілі нам сценарії, як будуть намагатися рухати російські війська, власне, вкупі всі там з вагнерівцями, хто там, тому що я теж сумніваюся, чесно кажучи, що вони їх виведуть і вони поїдуть в Судан. Та я думаю, що вони не просто так відкривали ці тюрми і дали от такий карт-бланш Пригожину, і ще не всіх ми їх тут поклали. Куди вони можуть рухатися далі? Чи зрозуміла нам їхня стратегія? Ні, не зрозуміла, і, ну, в цьому є, можливо, якась загадковість для нас. Ну, я думаю, наше керівництво обов'язково про це знає, але ми з вами, я не думаю, що ми це дізнаємося. Є варіант того, що вони можуть бути перекинуті до сторони Кримського півострова. Це дійсно так, коли там, можливо, якісь штурмові дії зі сторони захисників сил оборони почнуться, можливо, вони там будуть задіяні. Але мені здається, просто це все для інтриг, для політичних інтриг. І що цей Пригожин це все робить собі для репутації. Тому що показати тим росіянам, що от, а бачите, я ж там стояв, ми захопили Бахмут, там, ми там то зробили, ми то зробили, а ви от без нас не протрималися.
Ви зробили те, що просто зруйнували місто вщент, де абсолютно немає життя, де немає, я так розумію, жодного вцілілого будинку. А сьогодні їх колишній їхній президент Медведєв навіть розродився заявою про те, що відбудувати Бахмут, видається, має, знаєте хто? Ніхто інший, як Сполучені Штати Америки. Так, ну це ж всьому НАТО винне, це всьому бандерівці винні. Ну, ми будемо це з гумором, можливо, згадувати, але зараз це про життя і про шальні втрати з нашої сторони. І це дійсно правда. А Бахмут, це було дуже, ну, особливо для мене, це сум, біль, побратими, це безсонні ночі. І я впевнений, що всім цим окупантам, які прийшли до нас на нашу рідну землю, рано чи пізно цей Бахмут буде снитися. Їх будуть шукати, їх будуть ловити. Всіх тих, хто тримав зброю в руках, хто задавав артилерійські або танкові залпи по нашим позиціям, їм всім рано чи пізно аукнеться. Всіх знайдемо і всі будуть відповідати за це. В якоїсь сторін може бути змінено фокус їхньої уваги. Я до того, та чи посилиться зараз, чи загостриться, скажімо, зараз ще більша ситуація на Авдіївському напрямку, на Вугледарському, де також є ваші побратими, і, власне, знаємо, що відбувається там. От з їхніх слів, от як ви думаєте? Я більш чим впевнений, що весь східний напрямок зараз будуть, ну, ми бачимо, як Росія передислоковує свої батальйони, деякі передислоковують бригади, вони перекинули їх саме на Бахмутський напрямок, на фронтові дії, це східна сторона зіткнення. Це було очевидно, і вони це зробили. Але при цьому вони послабили свої фланги, і через певний проміжок часу я більш чим впевнений, що з нашої сторони буде якась ответочка. Ну, в принципі, те, що відбувається в Білгороді, може відбутися ще і на якихось інших флангах Російської Федерації. Тому про це також треба пам'ятати, думати, і все у нас буде добре. При цьому постійно згадувати всіх наших захисників і будемо відверто дякувати.